Відчуття, коли я писав під водою роботи, ти за годину повинен встигнути написати. Це не самоціль, і не це було не момент, що ти хочеш ось показати так, що можна. Ні. Дуже цікаве світло під водою, зовсім інший стан. Ти ставиш собі задачу це передати. Тобто момент пошуку і момент уже продовження якогось навчання. Тому що вже не можна сказати, що все вже можна на поверхні, там пізнав і так далі. Але там ще цікавіше. Тому що поверхня води, відображення світла, як проходить світло через воду, як воно мерехтить, на поверхні тут немає цього. Це більш у нас статичне стоїть світло, тінь і так далі. А в воді все змінить, дуже міняється. І от цей стан передати. Тому от зараз відчуття такої радості і життєвої, і живописної. Специфіка в тому, що під водою зовсім інше відчуття реальності. Немає лінії горизонту. Тому вода має плотність, і ти завісаєш не як на невісомості. От, і ти рухаєшся, рухи твої більш сповільнені. Крім того, що потрібно ще слідкувати за твоїм диханням, і ще й працювати. Цілий ряд моментів, які треба враховувати, коли ти працюєш. Тим більше, іноді глибина була 12-16 метрів, і відчуття, коли світло переломлюється через площину води, і починається мерехтіти світло, досить важко це спіймати. Тобто міняється світлення дуже інтенсивно. І задача – це передати на полотно. Ну, є специфіка в підготовці полотна, є специфіка в тому, як не можна працювати як палітра, як художник на повітрі працює. Вода ця не дозволяє, тому приходиться знаходити спосіб. Ну, я знайшов спосіб. От, і досить це цікаво. Справа в тому, що ти повинен роботу написати за одну годину, скільки тебе є достатньо повітря. Бо другий раз ти на те ж місце не зможеш приплисти, опуститись, і поміняється освітлення, все поміняється. Тому є дуже маленький проміжок часу. Але йде така концентрація уваги і настрій роботи, що ти за цей час співаєш. Але така ейфорія відбувається. Ти таке задоволення отримуєш. Здається, що ти записав за 15 хвилин, як пройшов час. І коли ще рибки там припливають, краску хватають, то такі фарби хватають. Це буває враження. Буває, крабік заповзає на полотно. Це ж таки буває, бо ти тихенько сидиш, висиш на повітрі. Але повинен хто-небудь, ну, завжди треба в два чоловіка, щоб плавали, бо завжди треба, щоб хтось тебе підстрахував. Момент ризику, що ти можеш забутись і просто-напросто не звертати увагу на те, що в тебе кістню може закінчитись. Це теж той ризик такий є. Провалюєшся теж в якийсь момент в часі і таке відчуття, ну, ти не замічаєш цього часу. А враження дуже цікаве. І роботи, виходить, цікаві. От, і тут момент немає якогось показати, що так от я можу чи щось. Ні, мені цікаво відозобразити той світ і зрозуміти, як там працює світло. Як можна чином фарбам, да, передати те переломлення світла, яке там є. Колір міняється. Наприклад, 7 метрів, да, то темно-фіолетовий колір стає синім, червоний стає коричневим. Але це треба враховувати, коли ти пишеш, то воно, ну, цей мінус-плюс ти враховуєш, і вже робота виходить, ну, коли ти достаєш на поверхні, то вона так, як ти бачив там світ той.